автобусі, що в 8 годині, вроді би. О 13:30 перший поїде. А як вам така новина взагалі? Не знаю, я трамваєм не користуюсь. Взагалі хай їздить. Сьогодні має поїхати трамвай на Сихові тут. Як вам така новина? Супер. Ви будете користуватися їздити на трамваї? Звичайно. На Сихові має поїхати трамвай. Як вам така новина? Ну, ніяк не сталі. Ну, поїде. Давно чекали, не знаю, чи тут буде користуватися. Досі не знаю, де буде кінцева зупинка з іншої сторони. І питання, коли буде розворот на... Тут трамвай. А що таке чув? А як вам така новина взагалі? Цікаво подивитися на той вінець їхніх мук. А ви плануєте взагалі їздити на цьому трамваї, користуватися ним? Можливо, трамвай. Трамвай на Сихові тут. Да. Як вам така новина? Куди він поїде? До тільки до Дубжанка, далі, як завжди. А плануєте їздити на трамваї чи ні? Плануємо, але я не знаю, куди, де кінцева буде. На площі Соборній і біля кінотеатру Дубжанка. Ти ж нормально, до центру, але подивимося, як він буде їздити. Має поїхати перший трамвай тут на Сихові. Як вам така новина? Нормально. Плануєте користуватися їздити на трамваї? Як? Плануєте їздити на трамваї? Певно, що планую. Трамвай то... А якби до кінця ще їхав, воно взагалі добре. Буду в автобусі вести, автобуси. Зранку автобуси капітально забити. Трапіться. А так, трамвай нормально, якби до кінця їхав, воно буде.